Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Сьогодні зранку Білгород, знову ж таки, став епіцентром таких заходів, скажімо так, із вогневого контролю над різними об'єктами воєнної інфраструктури ворога. Очевидно, що дрони, інші засоби ураження, вони спрямовані саме на такі цілі в районі Білгорода, звідки випускають ракети, де базуються російські окупанти. Удари по Білгороду анонсували вчора і російські добровольці. Як ми знаємо, зараз ми побачили допис одного із так званих Z-блогерів, російських пропагандистів, які пишуть про війну. І він повідомляє про те, що у Білгороді зранку було чутно щонайменше 10 вибухів. Про це пишуть і місцеві мешканці. Лунає в місті повітряна тривога. Звуки вибухів дуже часто лунають. От зараз можемо, власне, зі звуком атмосферу Білгорода почути і побачити от уже далі в нашому ефірі. Только что машина взорвалась. На этом самом я. Градами опять обстреляли. Просто караул. Просто караул, бачимо, прилетіло десь по трасі, вибухнула машина, нібито якраз зафіксував водій машини, яка їхала після неї, знищення і вибух автомобіля безпосередньо на трасі біля Білгорода. Про це пише і російський губернатор Гладков, який очолює Білгородську область. Він написав у телеграмі те, що над Білгородом і Білгородським районом нібито працює російська система ППО, збито 8 повітряних цілей на підльоті до міста, і далі вже працюють різні оперативні служби, з'ясовують наслідки цього прильоту. Крім того, за попередніми даними, як пише Гладков, в результаті прильоту у легковий автомобіль, легковик, загинув водій цієї машини. А ще на лінії швидкої допомоги 2 звернення від місцевих мешканців надійшло про постраждалих місцевих мешканців, і відповідно швидкі виїхали на місце. Взагалі події в Білгороді зараз у розвитку перебувають, тому складно ще поки що якісь висновки проводити. Але напередодні ми знаємо, що Білгород атакували дрони навіть не одну добу, а декілька поспіль. Були влучання дронами у будівлю ФСБ в самому Білгороді, а ще перед тим, напередодні, позавчора, дрон прилетів у фасад обласної адміністрації Білгородської області, де оцей Гладков і працює. Декілька чиновників там легко поранило склом, очевидно, але нічого такого страшного з ними не сталося. Ну і це такі привіти від російських добровольців, які розпочали свій весняний визвольний рейд і ведуть бої в прикордонних територіях Білгородської області. Вчора Легіон Свобода Росії, РДК, Сибірський батальйон, усі ці формування і з'єднання заявили, що вони будуть продовжувати такі акції щонайменше до кінця тижня, поки відбуваються так звані вибори Путіна, ну і будуть зривати ці псевдовибори у Білгородській, в Курській областях, в тих районах, де це можливо. А ще вони анонсували удари по місцях дислокації, розташування російських військ безпосередньо в Курську і в Білгороді, в цих 2 містах, оскільки саме звідти ведуться обстріли українських територій. Ну, зараз ми бачимо кадри, записані Легіоном Свобода Росії під час боїв на прикордонних територіях поблизу населеного пункту Тьоткіно. Ось вони там штурмують різноманітні залоги і позиції Росгвардії, яка є основною силою, що чинить спротив цим підрозділам російських добровольців. Про кількість цих добровольців наразі, які задіяні в подібних операціях, наразі складно робити остаточний висновок. Розрізнені дуже дані. Російське Міноборони, відомство Шойгу повідомляє, що вони там лише за перший день знищили 234 таких, значить, добровольців, вони їх називають терористами. Ну, але це число, очевидно, взято зі стелі, абсолютно
абсолютно, і жодних підтверджень вже на третю добу цієї операції, цього рейду, російські, путінські відомства, скажімо так, надати не можуть. Немає взагалі кадрів знищених якихось цих добровольців, тіл, тобто чи полонених, абсолютно жодного підтвердження, що бодай якісь втрати ці добровольчі підрозділи несуть у ході таких боїв. Ну, а з іншого боку, є кадри підбитої техніки з боку, власне, путінських цих формувань Росгвардії, кілька БМП було підбито. Ну, і очевидно, що бої точаться, просто про їхній масштаб і інтенсивність наразі складно щось говорити. Точно відбуваються удари дронами по Білгороду, по інших містах і прикордонних територіях. Вчора, зокрема, Шебекінський округ залишався без електроенергії, 45 тисяч людей там в зоні бойових дій фактично залишалися без електропостачання, без світла і всіх супутніх благ цивілізації, скажімо так.